Валерію, зимові збори для команди вже добігають кінця. Щойно відбувся останній спаринг на цих зборах. Яку оцінку ти можеш поставити команді за цей матч і як розцінюєте цю нічию? Розцінюємо її як певний досвід для нас. Після цієї гри ми можемо подивитись моменти, які в нас не виходили, де ми були гарні, де ми були погані, де допускали помилки, і, звісно, зробити з цього висновки, тому що хотіли завершити цей збір перемогою, але маємо, що маємо, і готуємося вже до дуже важкого поєдинку проти Марселя. Оцінку можу поставити, напевно, 3, тому що пропустили м'яч у свої ворота. Давай коротко, але все ж таки виділи позитивні моменти та, навпаки, негативні моменти під час сьогоднішнього матчу. Ключові. Був брак у нас у простих моментах, були помилки у простих моментах, і треба їх виключати з нашої гри, тому що це може спричинити дуже болісну, дуже може спричинити болісну річ для нас, і ми можемо так от пропускати м'ячі, як ми пропустили. І, звісно, позитивне – це те, що забили м'яч, те, що пробували забувати ще. Були моменти, але не довели їх до позитивного моменту і до голу. Ти сьогодні вийшов на поле у ролі капітана. Що для тебе, як для вихованця Шахтаря, це значить? Це дуже, дуже велика честь, дуже велика відповідальність для мене, тому що я в цій команді з 8 років, і для мене було це дуже важливо і дуже приємно. Я дякую за це тренерському штабу, я дякую за це всім тим, хто зі мною був рядом, поруч завжди, і команді, яка завжди виходить зі мною на поле. І я впевнений, і я обіцяю, що ми завжди будемо битися за результати, за перемогу, щоб наші болівальники були раді і довольні нашими перемогами і нашими виступами не тільки у чемпіонаті України, а й на Європейській арені. А як саме так вирішилося, що саме ти будеш капітаном? Чому саме тобі, по суті, головний тренер дав таку можливість? У нас мінялися капітани впродовж зборів, напевно, це його рішення. Напевно, краще спитати вже у нього. Добре, я запитаю, чи хвилювався ти? Звісно, тому що завжди, коли виходиш з капітанською пов'язкою, в тебе подвійна мотивація, в тебе подвійна відповідальність, і ти маєш контролювати і свої емоції, емоції команди, і те, що взагалі відбувається на полі, тому що треба, може, десь заспокоїти, може, десь навпаки сказати, підказати, і ти повинен бути на полі лідером, який не тільки може що сказати, а й показувати саме грою. Ставимо крапку в цьому матчі і давай поговоримо загалом, як ці збори пройшли для команди, що вдалося напрацювати, давай підіб'ємо підсумок. Дуже інтенсивні збори, дуже була велика, дуже багато було праці, дуже було багато інтенсивної роботи і з м'ячем, і без м'яча, і в дуже багато напрямках працювали і в обороні, і в атаці, і при розіграші м'яча. І я думаю, що, звісно, дуже важко входити в сезон, коли в тебе немає офіційних матчів, але це наша специфіка нашого чемпіонату, і я вважаю, що ми повинні підійти до матчу в дуже гарних фізичних кондиціях і саме ментально бути готовий до дуже-дуже важкої гри, тому що у Марселя зараз іде чемпіонат, і, звісно, там дуже багато імен зіркових, і команда на дуже високому рівні провела і Лігу Європи, і груповий етап. Тому нам буде складно, але ми зробимо все для перемоги. Ти зараз описав Марсель, дав характеристику цій команді. А що намагатиметься показати Шахтар в цьому протистоянні? І як ти оцінюєш шанси команди пройти цей етап Ліги Європи? Оцінюю дуже високо, тому що я вважаю, що в нас дуже великі є шанси пройти якомога далі у цій Лізі Європи. І саме ми дуже налаштовані на це. Ми дуже це прагнемо, ми дуже це хочемо. Ми дуже хочемо радувати наших вболівальників, наших Збройних сил України, які теж, мабуть, хвилюються за нас, і підіймати флаг України на європейській арені. Дякую тобі.